Як повністю закрити свого ФОПа детально та покроково, розповідаю у цьому відео. Рекомендую вам його переглянути до кінця, щоб бути в курсі всіх підводних каменів. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Завжди перед закриттям фізичної особи-підприємця потрібно правильно вибрати стратегію всієї процедури закриття. При виборі стратегії закриття фізичної особи-підприємця потрібно знати, що строк позовної давності для перевірки та для висунення вимог податківцями є 3 роки. Що з цим потрібно робити на практиці? Вам потрібно чітко усвідомити і перевірити, чи є у вас якісь суттєві порушення. Якщо у вас дійсно суттєві порушення, то, можливо, варто задуматися не про повне закриття підприємця, а про те, щоб зробити його сплячим. Тим більше, з 2021 року фізичні особи-підприємці, які є сплячими, можуть не платити ЄСВ. Якщо ж ви впевнені в тому, що у вас є несуттєві порушення, або, наприклад, впевнені в тому, що вам повністю потрібно закрити ФОПа, тоді треба перейти до ліквідаційної процедури, яка складається типово з 3 кроків. Проте деколи може бути і 4 крок. Зараз про всі кроки вам розповім. Перший етап – це закрити підприємця в реєстрі Мін'юста. Другий етап – це подати ліквідаційну звітність. І третій етап – це провести бухгалтерську звірку для того, щоб не було ніяких боргів, пені та штрафу. Крім того, четвертим етапом може бути проведення податкової перевірки фізичної особи-підприємця. Перші 3 етапи, вони є обов'язковими, без них, якщо ви їх не пройдете, ви не зможете повністю закрити ФОПа під ключ. Четвертий етап стається насправді досить рідко, коли вас проводять податкову перевірку. Етап перший, тобто закритися в реєстрі Мін'юсту, можна реалізувати 3 способами. Перше – це подати на закриття через ЦНАП, тобто фізично занести туди заявку. Друге – це подати заявку на закриття в реєстрі онлайн за допомогою сервісу «Дія». І третій класичний спосіб – це закрити в реєстрі Мін'юсту свого ФОПа через бухгалтерів або ваших юристів. Закрившись в реєстрі Мін'юсту, податки перестають вам донараховуватись. Тобто не треба буде платити ні єдиний податок, ні ЄСВ, ні податки за працівників, ні будь-які інші податки, що зв'язані із підприємницькою діяльністю. Етап закриття в реєстрі Мін'юсту, він є найпростішим, що можна зробити. Проте перед виконанням цього етапу потрібно вирішити деякі технічні моменти. Якщо у вас є наймані працівники, то цих працівників потрібно звільнити. Зокрема, якщо вони добровільно звільняються, це найпростіше – звільнити за згодою сторін. Якщо працівники не хочуть звільнятися за процедурою добровільною, то тоді прийдеться провести їх скорочення, а це може зайняти певний період часу. До речі, на моєму каналі вже є відео про те, де я розповів, як правильно звільняти працівників. Запрошую вас переглянути це відео за посиланням у підкастці. Крім того, якщо у вашого ФОПа є якісь ліцензії, то також до моменту закриття в реєстрі Мін'юсту цю ліцензію потрібно анулювати. Також може бути таке, що у підприємця велика кількість первинних документів на товар. Логічно було би передати весь цей товар та первинні документи на товар іншому ФОПу. Рухаємося далі до наступного етапу. Уявімо, що в реєстрі Мін'юсту ви закриті. З працівниками, з товаром, з ліцензіями питання вирішені. Наступний етап – це подача ліквідаційної звітності в податкову. Ліквідаційна звітність насправді це фактично та сама звітність, що подається і при звичайному періоді чи кварталі, коли ви подаєте звіт, з єдиною відмінністю, що на ній здійснюється надпис «Ліквідаційна». За ФОПа потрібно подати звіт як по ЄСВ ліквідаційний, так і по єдиному податку теж треба подати ліквідаційний звіт. Якщо ви ліквідуєте ФОПа на першій, другій чи четвертій групах, то тоді строк подачі ліквідаційного звіту у вас є до кінця року та 40 днів після закінчення року. Якщо ви подаєте ліквідаційний звіт за ФОПа на третій групі, коли у вас є звітний період квартал, то у вас є 40 днів після закінчення останнього кварталу для подачі ліквідаційного звіту ФОПа на третій групі.
Якщо ви вже подали ліквідаційну звітність, а перед тим закрилися в реєстрі Мін'юсту, то ви переходите до наступного, третього етапу закриття свого ФОПа. І цим етапом є проведення бухгалтерської звірки за податки та борги вашого ФОПа. Якщо ви закриваєте ФОПа на першій, другій або четвертій групі спрощеної системи оподаткування, то вам найкраще закритися до останнього місяця, в якому ви працювали, не заходити на наступний місяць. Тому що навіть якщо ви першого, другого чи в перших числах місяця наступного закриєтесь, вам потрібно і єдиний податок, і ЄСВ заплатити за повний місяць цієї діяльності, незважаючи на те, що ви закрилися в перших числах. Так само і на третій групі, якщо ви закриття перенесете на наступний квартал, то за цей квартал треба подати повний звіт. Крім того, за перший місяць діяльності, навіть якщо це закритий ФОП в перших числах місяця, треба заплатити повне ЄСВ за цей місяць. До речі, саме на цьому етапі вже можна сміливо закривати ваш банківський рахунок, але треба пам'ятати, що користуватися банківським рахунком ФОПа вже не можна після першого етапу, тобто після того, коли ви закрилися в реєстрі Мін'юсту. Потрібно чітко усвідомлювати, що деколи на практиці трапляється і четвертий етап в закритті фізичних осіб-підприємців, а саме проведення податкової перевірки. Тут потрібно знати декілька нюансів. Загалом, якщо ви вже подали заяву на закриття в Мін'юсті, то, відповідно, це може бути підставою для проведення податкової перевірки. Сам факт – закриття в реєстрі Мін'юсту. Але на практиці це робиться досить рідко. В основному, якщо ви вчасно подали ліквідаційний звіт, вчасно закрили всі свої податкові зобов'язання, то зазвичай податкової перевірки вас, в принципі, не буде. Інколи трапляється така ситуація, коли ви відвідуєте податкову, податківці вам наполегливо рекомендують написати заяву на проведення податкової перевірки. Потрібно чітко знати, що наявність чи відсутність цієї заяви абсолютно ніяк не впливає на процедуру закриття вашого ФОПа. Тому особисто я наполегливо рекомендую не писати таку заяву, тому що є великий шанс, якщо ви не напишете таку заяву, перевірки вас взагалі не буде. Але якщо ви напишете ту заяву, то це 100%, що у вас буде перевірка, і вже на перевірці вам створять мільйон штрафів та мільйон проблем, які в принципі є зайвими. До речі, я вже зняв відео, в якому розповів про те, як поводити себе на податковій перевірці. Якщо сталася така ситуація, що податкову перевірку призначили, це відео вам буде точно корисним, тому запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. Також хочу зауважити той момент, що якщо ваш ФОП мав би бути платником ПДВ або був платником ПДВ, то, скоріш за все, податкову перевірку при ліквідації уникнути не вдасться, і вас вона точно буде. Також є міф про те, якщо ви закрили свого ФОП, то більше відкрити не зможете, тому закривати ФОП не можна. Насправді це теж міф. Ви скільки завгодно можете відкривати і закривати свого ФОПа, потрібно знати тільки одне обмеження. Стати платником єдиного податку можна лише один раз в рік. Крім того, є нюанси також з касовим апаратом. Підприємці думають, що якщо вони закривають свого ФОПа і задекларований дохід був понад 1 мільйон гривень, тоді точно податківці оштрафують такого підприємця за відсутність касового апарату. Насправді це теж є міфом. Сам факт подачі декларації понад 1 мільйон гривень чи закриття ФОПа – це не є підставою для накладення штрафу за відсутність касового апарату, тому що гіпотетично в такого ФОПа могли бути проведені розрахунки по нерозрахункових операціях, наприклад, з рахунку на рахунок підприємця. І в таких випадках касового апарату такому ФОПу не потрібно. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами ліквідації свого ФОПа. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, ви можете звернутися до мене за контактами, що є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і побачимось з вами в наступних відео.